Світ більше не має права мовчати про геноцид мирного населення в Україні, який здійснюється Збройними силами Російської Федерації. Ми більше не можемо чекати закриття неба над Україною. Я звертаюся до міжнародної спільноти, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, всіх країн НАТО. Не час для політичних дискусій, не час боятися можливих ускладнень відносин з Російською Федерацією. Щодень очікування має страшну ціну для українського народу. За 7 днів війни загинуло понад 2000 українців. 21 українську дитину було вбито російською зброєю. Знищено сотні об'єктів транспортної інфраструктури, житлових будинків, лікарень, дитячих садочків. Треба діяти вже сьогодні. Закрити небо над Україною означає врятувати життя сотень і тисяч цивільних громадян України. Адже життя людини – найвища цінність і невід'ємне право. Саме на цих цінностях тримається весь західний світ. Захистити право українців і наших дітей на життя в самому центрі Європи – ваш моральний, людський, християнський і батьківський обов'язки. Просто поставте себе на місце української родини з Києва, Харкова, Херсона, Сум, Чернігова, Волновахи, Нової Каховки, Бучі, кожного міста, що обстрілюється Російською Федерацією. Уявіть, що сьогоднішню ніч ви разом зі своїми дітьми та близькими проведете в холодному підвалі, під звуки сирен та вибухів. А можливо завтра, через черговий обстріл житлових кварталів, загинуть найдорожчі вам люди. І ця мить та чийсь злочин проти людяності змінить ваше життя назавжди. Сьогодні український парламент прийняв звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, парламентських асамблей, національних парламентів, урядів з вимогою закрити небо. Якщо це жахіття не зупинити в Україні, то завтра ця біда і найбільша трагедія людства 21 століття може прийти у ваші міста. Я більше не хочу дивитися на кадри загиблих дітей в Україні. Це розриває тебе на частини із середини. Як мати, як жінка, як віце-спікерка українського парламенту, як українка. Я вкотре звертаюся до всіх світових лідерів та урядів, національних парламентів, всіх, хто приймає рішення. Негайно закрити небо над Україною. Дайте дітям України жити. No fly zone over Ukraine. Save a life.